Селям алейкум. Привіт усім глядачам телеканалу АТR, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і по всьому світу. Зараз такий час, коли ми обговорюємо, в принципі, одне і те саме, але з різними людьми, які мають свій погляд, свою точку зору на цю війну і на те, що відбувається в Україні і навколо України. І сьогодні я дуже радий. Представляти, напевно, не треба, переважній більшості глядачів, але все ж таки представлю, це відома українська акторка театру і кіно Ірма Вітовська-Ванця. Селям алейкум, Ірма. Салям алейкум. Алейкум салям. Радий бачити. І одразу, знаєш, я одразу запитаю, чим ти зараз займаєшся і як це пов'язано з нашим спротивом. Ось так. Не знаю, як це пов'язано з нашим спротивом, але мені здається, культурний фонд – це теж одне із пов'язаних з нашим спротивом. На даний момент я закінчую фільм, який війшов у війну, і зараз ми маємо змогу його закінчити, тому що його треба закінчити, бо він вже зроблений був до війни, частина роботи. Я не можу називати назви, тому що це буде промо відкрите, а нас не можу, на жаль, є такі секретні речі, які потім анонсуються. Така от. І зараз відбувається тиждень критики, так що я відвідую, тому що я, крім того, що я член правління кіноакадемії, мушу дивитися всі українські фільми, які щойно приїхали зі всіх престижних фестивалів, і це свідчить там, де відбувалися всі акції з приводу російської агресії, де кінофільми потрапили на відбір ще до вторгнення, і таким чином вони все одно потрапили на фестивалі, і команди, які їхали, робили різні, якщо ви бачили, різні можливості, щоб притягнути суспільство і кінематографічне суспільство до цієї ситуації, ті, хто люблять, і серед глядачів європейського і американського. Тому, власне, зараз сьогодні останній день, він тиждень триває, тому я переглядаю зараз ті картини і вважаю, що це теж перемога, тому що ми вийшли на просто суперний рівень. Стрічки, які останні, це Памфір, Клондайк і всі тим чи іншим сьогодні я і Фелікс, особливо Клондайк, який стосується збиття літака в 2014 році, який з малазійського, так, от, власне. Ці речі, вони, і ми завжди говоримо, що нарешті ми розуміємо, що незважаючи на все, вони не можуть нас перемогти. Думаю, що ми сидимо по підвалах, ховаємося, молимося, не знаю, там рятуємося із терен, а ми відбуваємося, у нас відбуваються фестивалі, у нас відбуваються вистави, у нас тривають зйомки, наші військові дають їм хороших просраться, ми збираємося на військових за той... І тримаємо так, щоб не посипалася ні освіта, ні культура, тому що країна повинна повернутися без дірки, яка би могла б утворитися. І тому, власне, це більша частина. Я закінчу, мене 4-й курс, я його маю випустити цього року, ми вчимося. І до того, що я і вступила цього року в Острозьку академію сама на магістратуру для того, щоб зрозуміти, що це важливо і такий меседж, що ми не опускаємо рук, ми бачимо майбутнє, якщо ми бачимо освіту, ми бачимо майбутнє, освіту ми бачимо українську в Україні, з українцями, спокійні, що наші Збройні сили, Нацгвардія, всі наші територіальна оборона дають нам надію, віру навіть і переконання, що ми будемо далі і сильна країна. Ми станемо тільки сильнішими. Єдине, що, звичайно, ми заплатимо страшну ціну, але і платимо. Але це вже буде така епічна для нас на покоління вперед, на багато сотень поколінь вперед ціна. Тому що це точно, це точно. Я хочу, знаєш, запитати про, повернемося до культурного фронту, який дійсно важливий, і кінофронт дуже важливий, до речі, це ж, це така, зброя потужна, бо кіно дивляться всі, дослухаються до акторів, там, до режисерів відомих, до фестивалів, тощо. Але я хочу спочатку запитати про
тих людей, які є твоїми там колегами, акторами, може акторками, може співробітниками театру, там кіно, які пішли на війну, яких ти знаєш, з якими ти тримаєш зв'язок, як вони зараз, що з ними зараз, і ось ну, таке питання про участь в армії наших творчих людей, бо їх немало, я б сказав так. Багато. Ну і у нас є втрати. В Так. кіноцеху у нас є втрати. Це Саша Суворов, це Строкань, це піротехніки, Скодерський і у нас є актор Паша Лі. А, тому багато взяли хлопці зброю. В більшості хлопців є і дівчата, які підписали, ну, пішли чи до лав територіальних. Але решта всі зосередилися на волонтерській. Просто море людей об'єдналися в різні групи, які чи це вони створювали якийсь фільм, їх це споріднило, і вони почали працювати командою, чи це окремо якісь особистості, які створюють. Ну, тобто я співпрацюю дуже з багатьма колективами, які працюють цільово на якісь речі. Це не тільки пов'язано, можливо, і з військовими, хоча в більшості пріоритет це, але це і з переміщеними особами, це і з переселенцями, це і з терапією, це і не тільки вона може бути медична терапія, не тільки психологічна, де є фахівець, а різні форми терапії. Арт-терапія, якась реабілітативна історія, де може прямо працювати моє ремесло. Ми робимо, ну і багато це збираємо. Звичайно, збираємо на різні речі, які завжди потрібні там, тому що сезон, зараз гумові чоботи, завтра буде з буржуйки, хімчистки, різні термобілизни. Ясно, що це пріоритет, це наша оборона, але ми працюємо, тому що не треба забувати, що багато людей втратили домівки. Багато людей вирвані абсолютно з дітьми, з тварини. Від цього страждає все. Екосистема, тварини, це теж треба чимось всюди. І кожен раз це такий мурашник. Що в тебе? Ок, на, там, що в тебе? Ту, на. Ну, ми зрозуміли, що ми взагалі не витрачаємо кошти на якусь буденну справу, яка була дуже там улюбленою до великого вторгнення, тому що війна з 14-го року, але там це якесь була адресна, ну і, скажімо, вона так була в такій формі, так, локальній, не в такій розповсюдчій, як зараз, і з такими вже сатанинськими методами, що стосується цивільного населення, поводження, будь-які навіть з полоненими, це страшно, а уявіть, що це ще з маленькими дітьми це відбувається. Тобто я не розумію, що це за утворення, яке до такого може допуститися, до таких речей. Хоча я добре знаю, що і читала 18-й рік, і Габріелі Кьопе, навіщо я народилась дівчинкою німецьких. Ну, я добре знаю цей почерк, нібито і те, що відбувалося в Західній Україні, дуже добре. Але все одно ти дивуєшся, що нібито тобі здається, що це було колись. Ну, в 21 сторіччі це неможливо вже. Ні, виявляється, так і вони вічно це проходять. Ця дегуманізація самих, щоб здегуманізувати інших. Скажи, будь ласка, а зараз театри працюють, кіностудії працюють в такому більш-менш стабільному режимі вже, так? Ні. Ну, давайте чесно. По-перше, впали можливості. Це зараз ми завершуємо ті картини, які вже запущені. Їх не можна не завершити. На них витрачена вже купа коштів, вони вже зроблена частина роботи, вони повинні закінчитися з новими пітчингами і новими картинами. Поки що я не маю оптимістичної попереду. Тобто, якщо вони і будуть, це будуть дуже мінімальні кількісні, і зараз час для документального кіно йде, тому що документальне кіно повинно фіксувати факт. Зараз документалісти, дуже багато так само наших кіношників, між дронами беруть камери, розумієш, і
знімають і фіксують події. Дуже багато поїхало туди писати, знімати очевидців, фіксувати свідків. Це ж потребується і не тільки журналісти, а й їдуть кіношники, тому що вони набирають матеріал, коли після війни можна буде це вже пройде час переосмислення, все зібрати, щоб розказати світу великі ті історії, які відбуваються. Тому, власне, зараз художнє кіно дуже рідкісне, воно дуже краплинне і зосереджено конкретно на особі. Якщо це переселенець, тобто це камеральні якісь речі. Немає фінансів знімати батальні, нема, чесно скажу, і не треба робити гівно, якщо нема. Краще все це зараз зібрати, задокументувати і потім зробити. А зараз шлях якраз документально. До нього більше довіри, тому що це або BBC формати, коли можна, як зняти фільм «Маріуполь», прекрасно знятий, коли свідки говорять, і все передається через картину художниці, яка сама є свідком, яка малює в цей час. Тобто є художній замисел, як подати це. А так я, в принципі, картини дуже точечні, дуже про конкретну людину. Це не обов'язково може бути на нулю, це може бути десь взагалі в іншій країні, в іншій частині країни, куди людина відірвана, переїхала, немає можливо, і починає все спочатку, там, розумієш це. Тобто, а що стосується таких речей, які травматичні, Буча, Ізюм, це страшні, я думаю, що це ще довго має пройти часу після війни, щоб осмислити, тому що художня картина, художня, тому що це дуже, це відбувається ще, для нас розкриється ще картина території, які ми будемо звільняти, тому це зараз не є прийнятним. Така художня подача – це все одно створення, це все одно створення, це все одно реконструкція, це все одно імітація чогось. Вона тоді може завести західного глядача в ті російські наративи, де вони бавляться, що це постановка. Ми можемо змістити з документалки, зняти їм фільм жорсткий про Бучу зараз. Ну, я не бачу в цьому зараз виправдання, тому що ще ця трагедія триває, а по-друге, не вся інформація ще не всюди відбулася всіх тих могилах, так, колективних. Тому, власне, воно більше зіграє, може, для нас в небезпеку, що це хтось почне витягувати. Ну, ти розумієш, між постановкою і правдою дуже тонка грань. В художньому кіно, на відміну від документального, де це є фіксації, є свідки. Тому сьогодні такі речі, такі трагедії краще не робити в постановочну історію, але фіксувати для того, щоб потім зняти свій список Шиндлера, він обов'язково відбудеться, але він настоювався 25 років цей сценарій, щоб хтось готовий був його розказати. Спілберг 15 років готувався, щоб розказати. Такі речі вони дуже тонкі, дуже такі. Ну. А що стосується там наших героїв, які, я вірю, що швидше будуть, якісь про людину на фронті, про героїв, про братство, про дружбу, навіть з комедії. У нас отак уже сюжетів для комедії, тому що нам цей сусід сам дає стільки можливостей подивитися і зрозуміти там це і те, що як часом ми реагуємо з сміхом українці як захисною реакцією на страшні виклики, це теж важливо. Тому ти правду сказав, що культурний фронт надзвичайно важливий. Про театр окремо скажу, тому що театр на сьогодні, якщо це театр в адекваті, не просто поновлює там репертуар і намагається реабілітувати людей, театр має сьогодні бути так само голосом внутрішньої мобілізації. І тоді театр виконує в військовий час такі функції. Перше, це, звичайно, запит на комедії. Ми цього не можемо уникнути, як це не страшно звучить. Запит на комедії страшенний, тому що люди хочуть за рахунок сміху викинути страх. Це було і в Другу світову. Найбільше це цінувалось комедії. І в Першу світову. Чорнобіль, абсолютно. Це захисна реакція. Люди
йдуть в ілюзію, вони закриваються, тут весело, тут смішно, тут про любов, тут наївні жарти. І загострюється комедія цінностей, от таких базового рівня. Любов, батьки, ну от тако. І, звичайно, хочуть красивої картинки. Це мюзикли. Зараз мюзикли, щоб багато було музики, співу. Такий театр, будь-який театр має зараз мати таких три напрямки. Ось цей, це те, що стосується терапії, реабілітації. Особисто теж я бачу, коли ти приїжджаєш в якусь до хлопців військових, ти розумієш, вони не готові зараз дивитися складний фільм, який змушує дуже багато погружень там. Їм потрібен або бойовик налаштований, або ж коли особливо вони весь час в цьому, вони теж хочуть чогось повесело. Ну, їм треба скинути, розумієш, там. Я не кажу, що треба веселі куплети, але їх теж треба вести. І їм треба через тролінг, через сатиру проржати цей страх. І, звичайно, це, і вони хочуть більш такого зручного мови кіно, який не змушує їм зосереджуватися, бо вони хочуть розслабитись. От що стосується тилу, те, що стосується переселенців, тут кіно варто якраз бити на те, що говорить про ідентичність, це просвітнє, це складне кіно, щоб вони почали думати, впізнавати, розпізнавати. І театр теж. Дуже багато вистав, які в багато територій, які окуповані, були не в українському фоні навколишнього, і для них дуже багато відкривається через театральні постановки чи через кіно речей, які вони не знали, просто в силу різних обставин не знали. І їх шлях в український простір відбувається через такий продукт. Ну і третій продукт – це абсолютна плакатність, яка як терпіти не можу до війни, терпіти не можу в цивільний час, і вона дуже потрібна у військової. Це мобілізація внутрішнього, це такий кач, це такі патріотичні концерти, це пісні, такі марші, це кач, от коли люди в масі, чи перебуваючи на площі, чи в залі, вони самі от розказують, тобто це теж, всі розуміємо для чого, для того, щоб відчути єдність, відчути плече, і відчути ідею, і відчути причетність. Ось, тому от так я тобі назвала, чим зараз займається не пошуком лабораторій, як ми можемо в час подумати, який жанр, який стиль, а власне використанням інструментів того, що вже набрано, і те, що є історичний досвід будь-якого часу, будь-якої війни, як воно працює. Люди незмінні, люди проживають і потребують, і реагують так само. Ми тепер проходимо це ми. От. Я тебе слухаю, знаєш, просто як зачарований тим, наскільки ти точно... Розчаровуйся. Будеш зачарований. Ні. Тобто бути зачарованим в тебе – це абсолютно безпечно. Зараз звичайно. Ти просто якийсь генерал культурного фронту. Тобто абсолютно все правильно. Подмастер'є, жалкий подмастер'є. Ну, хороший подмастер'є. Скажи, будь ласка, а ось просто якщо подивитися на в принципі, медійно-культурний фронт український зараз, те, що стосується як державних зусиль, так і зусиль волонтерських на культурному фронті, що б ти так відзначила для себе в позитивному, або може щось неправильно ми робимо, може щось треба посилити, так, знаєш, як загально подивитися на наш культурний простір, культурний фронт, які напрямки головні? Ти, в принципі, вже сказала, просто, може, ти маєш якісь приклади того, як дуже успішно все відбувається, або гальмується десь. Я навіть не знаю, не можу тобі сказати, тому що я настільки зафіксована в своєму шляху. Я ж тобі сказала, скільки в мене є. У мене ще є освітній процес, крім культури, і він забирає надзвичайно багато, практично ділить. І
я бачу, що воно робиться, хотілося б більше. Та? Наприклад, що стосується YouTube каналів, їх надзвичайно зараз, так як ми не мріяли до вторгнення, це треба було робити 30 років тому, звичайно, якби політична еліта сама була розуміла, яка країна, що це за історія її. І це, власне, блогів різних, зараз їх з'явилося багато на історичну тему. Але от сьогодні я писала про, якщо я можу так сказати, я думаю, можу, ми приписали, не буду казати точно що, це про викрадення спадщини. Дуже багато українців поза знанням цих речей. Як і слямзеної історичної спадщини, так і слямзеної культурної спадщини, так і слямзеної духовної, і ту, що можна потримати, ціннісної спадщини. І таких от речей мало бути вже давно, починається з 2014 року, хоча б, коли вже почалася війна. Ну, а зараз ми сьогодні, до речі, про Бахчисарайський палац записували, що там не відновити вже, і це катастрофа. Не повернути багато чого, і вітражів, і вони вже втрачені, тому що каряві руки, так званих, вирішили реконструювати як хотіти. Тому от такі речі має знати наш громадянин. Він не буде читати книжки, але от те, що йому накидають в сюжетах, так, і каналах, і дуже підписуватися там, викрадення музики нашої, викрадення наших хітів, викрадення наших живописців, викрадення наших... Це є важливим. Тому цього має бути багато, це має бути системна просвітня програма в закладах, в онлайн-школах, це має приходити через уроки. Нам треба особливо повертати людей, даруй, яких ще багато, які не знаходяться в зоні української суб'єктності. В силу того, що часом їм було би і так, аби був спокій. Цих людей треба перекувати в громадян. Тільки тоді, тільки знання дадуть їм мотивацію і вмотивованість вибрати, цьому не буває ніщо. Знаєш, Не буває і я так. хочу запитати в тебе про, як це не дивно може бути, про дітей. Знаєш, мені здається, що вони розумніші за нас, це точно. Тому що коли я зараз розмовляю з дітьми, зі своїми, не зі своїми, просто читаю, вони такі русофоби, такі переконані, такі абсолютно безсумнівні. Тобто всі наші ці вагання, ну може не наше особисто, але багатьох дорослих українців вагання до останнього, навіть у деяких було це після початку повномасштабного вторгнення, вони в наших дітях просто і вагань не існує. Мої доньки просто спілкуються українською не тому, що я їх прошу спілкуватися, вони хочуть спілкуватися, демонструвати, що вони українці, навіть в тих країнах, де вони знаходяться. Так? Яким ти бачиш наступне покоління підлітків, дітей? Що це буде за країна буквально за 5 років завдяки цим змінам швидким у свідомості саме наступних поколінь наших? Ну, я думаю, це такий швидкий наш буде перестрибок завдяки цьому поколінню, тому що у них вже немає переосмислення. У них, по-перше, немає спільної історії, на яку старше покоління можна гратися. Вони не дивилися кіно радянське, вони не мають цих цитат радянських фільмів. Навіть студенти мої, вони вже народжені, вибачте, їм по 20 років, в Україні 31 рік. Вони не вдупляють мотивації чого. Розумієте, для них казати, у них не розуміють, а чого? Це ж взагалі інший світ, 21 сторіччя, здавалось би. Хоча, їм доводити, що у людей віра в те, що ви маєте бути у них, з ними не спрацьовує. Це не зрозуміло, якого, що так мало. І, звичайно, коли ми бачимо взагалі все це далі, коли відправляємося в цю всю історію, коли ця війна, то вони ж теж не сліпі і глухі. Вони ж бачать і методи, вони бачать, що відбувається з їх однолітками, яких не повернути, чи у яких щось не повернути ручку-ножку.
Це ж потім не забувайте, що підлітки це вік максималізму, де якраз і відбувається ствердження, на яких ти позиціях. А діти дуже, чим далі, діти так само вони орієнтуються на старших. І для дітей образ сьогодні воїн. Ви подивіться ці масові блокпости по вулицях дітей, ці масові ігри, подивіться на ці масові дерев'яні автомати в руках. Будь-які автомати. Це ж і дівчата, і хлопці. Це все, це вже. І коли мій син сказав, ну а як ти думаєш, коли я виросту, війна ще буде, бо я теж хочу. Я кажу, Господи, не дай Бог, Орест. Тобто бажання теж цього відчути, цього плеча, того, що вони бачать, що ці наші, вони інші, вони такі справжні. Взагалі чоловіча зіграла, ми, жінки, дуже вражені нашими хлопцями і чоловіками, насправді. Те, що, здавалось би, вибачте, в спокійний час не проявлялося в такій кількості, виявляється, що воно, чи отак от, воно ген воїна наших. А скажи, будь ласка, ось спостерігаючи за своїм там особистим колом спілкування, може там більш широким колом, як змінилися українці з 24 лютого? Бо ж ми знаємо, що для багатьох, ну так сталося, вже ми не засуджуємо, просто констатуємо як факт, для багатьох не лише у владі, не лише там у політиці, а й просто в суспільстві, навіть і в культурному середовищі, ну не було такого відчуття війни, як своєї особистої війни просто тут і зараз. Змінилися люди і в який бік? Ну, я бачу багато запиту в україномовний простір. І, власне, людей різних, і особливо людей, які можуть самі собі дати раду. Це просто комплекс почати спілкуватися, не робити помилок. Є люди, дуже багато людей, які мають заможні статки і які склалися, досягли якогось рівня для того, щоб забезпечити собі взагалі виїзд, але вони лишаються тут, допомагають, але у них там не склалося, скажімо, з переходом в українську мову раніше. Тепер вони це робляться дуже швидко. І, власне, єдине питання, у мене вебінари часто, як подолати комплекс говорити. Як подолати комплекс, боятися говорити з суржиком. Бо часом це... Порадь, будь ласка, ну-ка, ось, знаєш, порада від Ірми Вітовської, це дуже... Головне говорити, тому що суржик, ви все одно будете застосовувати русизми. Ви не заговорите одразу чисто. Ви все одно будете, дивіться, мені вже не буду казати скільки років, а я часом, коли жартую, я людина з радянського часу, з російської школи, часом можу якісь фрази не з фільмів, а фрази якоїсь літературщини, там, в перекладі навіть світової, бо світова була російською перекладена, що ми говоримо. Русифікація була страшна. Ми світову літературу визначали за російськими перекладами. Про це треба говорити обов'язково, тому що коли кажемо ми, що ми там читали російською, так ми читали не тільки російську літературу, ми читали світову літературу, нам не давали інакше. Джек Лондон, одне видання, там стільки-то тираж, біле ікло і все. А решта. І тому, відповідно, що, звичайно, ми покручені тим досвідом до юнацького віку. І воно, я вам кажу, тут дивіться, я до сих пір себе там роблю отак, бо я десь випущу півня цього якогось. Але ви тільки зараз переходите. Я хоча б думаю мову, я хоча б володіла українською добре, не ідеально, добре. Для когось ідеально, порівняно з кимось, а для, наприклад, можливо, для якихось філологів дуже ще нормально. Тобто, це ж все відносно. Але ви, кажу, все одно говоріть, тому що якщо ви не будете говорити, ви не заговорите ніколи. Навіть коли ви розумієте, щитуєте, ви не заговорите. Практика, так як дитина. Поки в мене малий заговорив у яслі. Ми переживали, що 3 роки він не говорить.
А він просто збирав інформацію. В нього просто вдома не було потреби говорити. Все Ти за нього пам'ятаєш робили. такий анекдот? А чому ж ти мовчав так довго, дитиночка? Ну, не було претензій. Да. Не було претензій, так. Все робилося все. А коли прийшов у яслі, одразу коло чужих дітей, інших, нових, і цікавість, і він реченнями почав говорити. Тому кажу, це такий же самий бар'єр. Коли ви зараз у вас немає потреби, тому що ви самі її створюєте для себе, вам нібито це зрозуміло. А от почати говорити, ви починаєте розуміти, що не виходить. Спотикаєш, у вас починається краще. Можна я перейду, щоб швидше висловити думку. Відповідно, поки ви не почнете оце як машина, вона не поїде ніколи. І, звісно, не стидайтеся, що ви там якось, наприклад, там з суржиком заговорили. Суржик – це перехідна форма в зворотньому назад напрямку, так як вона відбувалася в тому, тепер це назад, ну, була русифікація, вона так само, тепер русські не розговорились зразу в тій нещасній Україні, яку поневолила Росія. Вони ж теж мали цей шлях, нові слова приходили в російській інтерпретації, а старі архаїчні залишалися, і відбувалося отак: мама, тату, мама, батько, хочу велосипед. Ну, тобто, ну, розумієте, це. Тепер йдемо на зворотньому. Ви не позбудетесь, поки ви не вичистите, не будете чистити це. Все одразу ви не можете зробити. Частина, як море, знаєте, як море. Повно хвиля, але ви контролюєте, ага, тут в мене блохи, це треба прочистити. От тут блохи треба прочистити. Ну, це от десь така історія. Але не треба соромитись, можна просто, щоб своє реноме зберегти, сказати: даруйте, я в переході в українську, а якщо я буду робити помилки, можете мені їх називати, а якщо немає на те часу, не зважати, я їх сам виправлю все одно. І все, і вас зрозуміли, і з вами говорять. Спілкуються, ведете наради, ніхто, повірте, не буде. Якщо ви одразу подасте цю історію, якщо у вас є комплекс, що хтось там може не так зрозуміти, ви дуже стидаєтеся говорити. Ну, даруйте, в Німеччину виїжджають, вивчають, виходу нема, знаєте, треба знати англійський, отак і тут має бути, виходу нема, або все, або нічого. Ми дуже сильно панькалися з цією темою по відношенню до мови, до всіх. Дуже панькалися, дуже всім попускали. І вони зіграли, це ж одна із їх скреп, русський язик, це ж одна із їх скреп. Треба дати цьому, давайте ми це усвідомимо, визнаємо суспільно, що ми дуже закривали очі на історичні фальсифікації, і особливо одна скрепа – це перемоги над нацизмом, яку вони привласнили тільки собі. І ми якби відбили, але ми не билися як за свою частку в цій війні. Різну і не зовсім таку, як їм вона не сподобається. І вона різна. Вона не... Але Україна найбільше в цій війні отримала, в Другій світовій. Тому ми маємо суспільно, які їх скрепи, на чому вони будують? На тому, що їх територія. Отже, розбити це, розбити всі їх скрепи, які їх функціонують, і мова одна із них. А отже, ми б мали дбати про те, що... Але як уже склалося? Тепер це ми наганяємо, ми вчимося те і робимо те, що мали робити роками. Знаєш, Ірмо, протягом твоєї промови я вигадав одне нове українське слово. Це була проповідь пасторки з української мови Ірми Вітовської. Правда, ну просто це крута дуже проповідь. Я це лікую від сатанізму. Вони ж йдуть нас як це назвати? Денасатанізм, чи як? Слухай, я знаєш, про що хочу нагадати? Враження, що я в якомусь фільмі «Чужий», знаєш, в якомусь. Ну, ти точно сказала, що зараз, знаєш, художні фільми дуже сумнівна така річ, бо життя, доля, вона дає такі сценарії, які точно жоден сценарист, жодна сценаристка би не написала би, не вигадав. Просто це неможливо вигадати. Скажи, а чим найбільше тебе здивували, може, якась конкретна подія, конкретні люди? Чим тебе здивувала ця війна саме після 24 лютого найбільше, особисто тебе?
Ну, найбільше це, можливо, моє здивування містам і регіонам, де я не очікувала, ну, я очікувала супротив, але не настільки такий. Мгм. Це означає, що процес все одно відбувся. Люди все одно знають, що вони українці, і попри будь-які оці речі, які ще треба доробляти, там мова, знання, історія, вони себе ідентифікують з цією державою, навіть якщо вони не так з українською нацією, але з цією державою як громадяни точно. Ну, це слушно, Тому слушно. Я думаю, ти маєш на увазі для мене в це першу чергу було. Харків, так? Харків. Так, я маю на увазі Харків, Одеса, Одеса. Миколаїв. Ми ж знаємо, що все-таки там було дуже багато наративів, не так російських, як радянських. Тож, знаєш, виявляється, що ми недобре знаємо. Ми кажемо, що росіяни прорахувалися, бо не знали українців, це абсолютно точно. Але і самі ми не до кінця знали власну країну до цих трагічних і дуже таких ризикованих подій. Ну, це не повальне явище, тому що є і інші люди, які, ну, ми розуміємо, що сприймають іншу світоглядну позицію. І, на жаль, рятуючись там десь на Заході, часто мені доводилося спілкуватися з людьми, щоб вони, коли не знають причини нападу і взагалі, що таке Росія і Україна, і відки цей конфлікт береться, він береться дуже давно. Цей світоглядний інакшість, ця непримиренність, то краще хай вони мовчать, тому що це якраз дефіцит освіти, дефіцит знань з цього приводу, і вони там, оці всі браття, оце все не треба говорити на Заході, тому що там і так треба працювати для того, щоб їм самим, нашим європейцям розказати, що таке Україна, а ви тут Ну, приїжджаєте і треба відокремити. заводите їх в дезорієнтацію з приводу, що чекаєте. Так ви Ну, браття чи не браття? ну Ну так, так. так, да. Да, не Ви слово брат з тут. собою всередині розберіться, хто вони Так, вам. так, Ну, так. а це ж наслідки нашої освіти, те, що ми не пропрацювали ці роки, чітко не розказали, як, от про те, що я сказала на початку, що у нас викрадено, ким викрадено, і це. Це мало бути обов'язково. Це забрано тоді, то перенесено тоді, то що діти в школі знають, слухайте, а де а чого стільки у нас забрали? Бо ми були колонія, друзі. А чому ми були колонія? Тому що вони так вирішили. І все. І от на таких речах треба було дуже довго працювати. Е, Скажи, будь ласка, Ірма, а ось давай про таке коло, як ось культурні діячі, ну в широкому сенсі, не лише актори, там може бути там співаки, співачки, там музиканти, письменники, поети тощо. всі прокинулись. Ось ну 24. ти розумієш, про що я хочу запитати, бо багато було, ну я не скажу, ну була і відверта вата, які там мені писали просто там письменники, деякі нібито українські, що ти типу вийожуєшся українською, там не треба, там ми російську мову будемо тут тримати в Україні. Це ну така риторика на тобі, вона, я думаю, дуже знайома. Ну в різних мистецтвах тощо. От які зміни ти бачиш? І чи насправді закінчилася ця історія проросійської, ну умовно проросійської спільноти серед там культурних діячів України? І чи це, на твою думку, вже незворотній процес? Або вони лягли на дно, і їх дуже мало, і це не люди, які не визначають. Ну, є такі там, ну, що ми будемо згадувати? Я не знаю, що зараз думають там пан Бистряков і ще якісь там люди, які симпатизували там імперії і в радянському часу. Я не знаю зараз, які. Дуже багато із них, якісь ще люди, якщо не абсолютно там кинулися в українську в крайність іншу, то хоча б зараз перебувають у вивченні питання. Так? Вивчення питання це вже буде відповідь нормальна. Угу. Чому так? І що це за природа? Тим, кому нібито я симпатизував. Ті, хто розуміли, просто жили, да, там, заробляли вне політики, там, то це я терпіти не можу, вне політики. Що значить вне політики? Ще цей, ну, це так же жахливо, як сьогодні термін
хороший русський. Я не розумію цих термінів. Є адекватна людина, і є неадекватна людина. Те, що там вся країна неадекватів, зробили з них неадекватів. Ну, є засоби інформації, вони не Північна Корея. Зрештою, просто мозок лінивий і легше ковтати ту інформацію, яку розжували і кинули тобі в рот. То якщо вони птінці там, то вони інфантильні птінці. То це їх питання, що вони не визріли і не почали самі добувати собі харчі інформаційний. Ну, тобто, це для мене неадекватна країна, яка творить зло в силу того, що їм рознюхають і кинуть з телевізору. Інша адекватна маленька спільнота, вона виїжджала з 90-х років. А скажи, будь Те, ласка, що ось ти... чекай, я зараз хочу Ага. закінчити, бо я теж не хочу шукати і когось там адвокатувати, тому що цей монстр не виріс за рік. Знаєш, цей монстр ріс ну, це вся система відбудовувалася. Ясно, що хтось в могилах там, то це люди, які спробували щось зробити. Люди, які сидять там, люди, які спробували щось зробити. Люди, які виїхали відверто адвокати України, це люди, які спробували Україну. Я не дуже хочу, щоб їхали до мене в Україну відбудовувати тут хорошу Росію. Це не треба. Хай сидять і готуються прийняти ту, ну, хоча б те, що залишиться від тої Росії, в адекватний простір. Туди, розумієш, що це єдине, що я можу підтримати комунікацію, що там повинна прийти зовсім інша здорова. А якщо це лишиться імперією, це нічого не буде. То ми ж теж не можемо гратися. Ми розуміємо, що люди з 14-го року, які вголос і адекватно виставляють свою позицію на боці України, ну, це не треба. Але от коли зараз поїхала хвиля після вторгнення, то частина з них, це більша частина, мені здається, люди, які просто рятували свою Це задність. правда, але може не повна правда. Ось я хочу запитати про людей. Ну, давай так. Є така акторка, як її звати, Чулпан Хаматова, яка дає вистави. Вона у Європі, і там нібито щось збирає для українських біженців. Я точно не знаю, але нібито збирає. Є Збирає. Дай я договорю запитання. Є Алла Пугачова, так, є Максим Галкін, який там дуже різко висловлюється, хоча раніше був у Криму в окупованому, але кажуть, що це була його велика помилка. Пугачова не так різко, вона не говорить слово Україна, але вона каже, цю війну треба, це божевілля, країна має її припинити, цю війну, то, що вони знаходяться за кордоном. Як ти думаєш, з цих різних типів людей, там, які по-різному поводяться, знаходячись, я підкреслюю, не в Росії, там вже нічого, просто за кордоном, це може бути від них якась користь для нашої перемоги? Бо інше я не сприймаю нічого. Ну, вони ж не для нас роблять інформативну. Не для нас, але може бути користь. Відповідно, будь-яка розковирялка цього болота нам вигідна. Ну, нам вона на користь. Нам на користь, якщо їм вдасться там повернути з 10 голів 2 своїх фанатів, забрати в них зброю, і вони не підуть, бо Алла сказала, то це добре. Не прийде 2 з 10. Я не вірю, що 10 не прийдуть. Но 2 може не прийти. Так само кожен, хто може сказати, може там затримати. Тому це, звичайно, нам на користь. Будь-яка. Єдине, що я би не хотіла, щоб потім у нас зробили пріоритетність. Друзі, ви виправляєте свою країну, в яку засрали спільно, не знаю, хто менше, хто більше, можливо. Ну, я не бачила, щоб ви сиділи в тюрмах за свободу. Я не бачила, щоб ви мали якісь проблеми в творчості. Чулпан виїхала в перші дні там буквально. Це гідний поступок. Чому, не виїхав Миронов? От якщо ми кажемо чесно, то Чулпан достойна нашої якоїсь на майбутнє комунікації, а тут ну, я не знаю, чи вона гідна, я перепрошую, вона агітувала за Путіна під час виборів, коли він втретє, попри Конституції Росії, абсолютно, тобто кожен має свою... Так, і Алла Борисівна, наскільки я знаю, була одна із улюблениць якийсь час. Вона брала нагороди, вона нічого не робила. Тому кожен знає, в кого в нього вкакані памперси, знаєш, називається, наскільки більше.
В когось менше, в когось більше, але обкакані у всіх. Тому, тому, власне, ну, все, що можна сказати. Якщо вони зараз хочуть випрати свої памперси і роблять все, щоб показати, що обкакані погано своїм, то нам це на руку. Але хай після того, як буде зміна, вертаються туди і пашуть. Ну, Пашуть далі. тобто нам не треба робити з них кумірів. Це вони свою Ні, карту ні, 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 втілюють. звичайно, Абсолютно. звичайно, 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 не можна робити. От я про наше, оце, щоб не вистрілило потім. Це герої. Герої вон наші хлопці, які напередку, і герої ті волонтери, герої ті цивільні, хто проходять, герої ті. Я швидше можу сприйняти росіян, які зараз воюють у лавах разом з нашими тими, якщо вони етнічні росіяни, але вибрав боронити Україну і щоб потім в перспективі змінити Росію. Швидше він для мене, бо він зі зброєю зараз ламає те, що треба ламати, це зло. Воно не можна з ним в карти грати сідати, не можна з ним достукатись до нього. Його треба знищити, тому що це вже це. Тому я більше так схильна вважати, даруй. Той, хто підриває, робить діями. Колії, ми, може, не знаємо багатьох тих людей, невелику кількість, але вони є, які роблять, щоб цю війну припинити так само. Тому, власне, це треба робити. У нас свої є куміри. Давайте, хай вони поїдуть і роблять іншу Росію потім. Іншу. Як вона буде називатись, не знаю. Не впевнена, що кожен свій. А як ти думаєш, а скільки часу ми не захочемо бачити тут російських виконавців, акторів, співаків? Або, знаєш, є таке відчуття, що там, коли буде перемога, наша добра нація скаже: ой, знову хочу цю Аллу Борисовну, давайте знову нам це все там Не повертайте. сумнівайтеся, що якась частина людей до сих пір не в адекваті може слухати російськомовно в приваті. Угу. Це відноситься до низького рівня самооцінки, гідності, критичного мислення, причинно-наслідкової. Він навіть може допомагати волонтерити на ЗСУ, тобто відрахувати. Ну от йому подобається, він включає. Він не розуміє, що це бруд, що це його, що це його. Але вже соромляться, вже зрозуміло, На хоча б, людях що так, це але непристойно. всередині, Да. а всередині може, ти нічого, нічого, о, клас, що ти нічого, бо я дуже люблю. Ну це ж, давайте так є. Це вже не винесеш. Ти тебе частина, звичайно, би сказала, ну слухай, ну не воював проти нас, там, ну там пару разів сказав, він був заляканий. Вони ж всі будуть казати, що це не я, нас заставили. Угу. Нас заставили. Ну що, я вже бачу цих товаришів, які там гойда-гойда і всі решта кричать, як... Знаєш, яку останню тему? У нас залишилося 7 хвилин. Цю тему я хочу мені дуже треба таку. зараз. Так, не поспішай, у мене все пораховано, все нормально. Встигнеш, як сказала. Я обіцяв. Коротше, зараз ми бачимо на прикладі Херсону, що вони, я не знаю там з якою кінцевою метою, але в процесі вони прибирають всі пам'ятники. Пам'ятники Ушакову, пам'ятники Суворову, пам'ятники Потьомкіну цьому, пам'ятники. І тут я доходжу до імені Катерини II, яка стоїть посеред Одеси і посеред української Одеси. І досі немає спроможності у суспільстві прибрати цю ганьбу. Або, наприклад, Полтава. Ну, ми знаємо, хто там мер, я навіть повторювати не буду. Да? Я певен, як би він поводився, як би він побачив там росіян. Да? Ну, через його турботу про пам'ятник Петру І, який фактично, майже, почав класти кінець автономії українській, так, волі українській остаточно. Да? Вже Катерина завершила. Так? Ну так. Що нам треба? Що ще має статися, щоб зрештою, нарешті ми сказали, ні, це все. І окремо про Булгакова і про Пушкіна. Ось хочу почути. Швидко, освіта. Має статися освіта, має вивчитися, хто така Катерина і хто така до України. Ну, тобто, абсолютно... Що це не зрозуміло, ще не зрозуміло, хто вона така? Поки наше населення буде дивитися на цих імператорів і імператриць, і письменників через призми
картин радянських, фільмів, які про них зняті, чи російських, якими вони будуть бачити, так і буде. Угу. Вони дивляться на Івана Грозного, як на Василія Івановича Буншу, розумієш? Вони дивляться на Катерину із якоїсь там. Точно. І це поки вони будуть до цього прив'язані, а не до фактів і не до серйозності, от розкрити їм документально, зняти BBC формат документальний, що творилося, до того вони будуть прив'язані. Вони за ідеальним образом бігуть, вони в радянських тих самих Булгаков. Ну, вибачте, це літературу, яку я читала в 13 років, мені було 13. Мені 13 минало. Потім це, ну, є ж, це зрозуміло, що ну, читання не було пріоритетним, а якщо і було, то це було те, що ставало модним, і всі починали на це вестись. В більшості маси населення. Ну, якби вони читали, мабуть, би швидше ці процеси в Україні відбулися. Тому, власне, всі ці історії до письменників, як колоніального Пушкіна, він же теж за це завжди був. Але йому подобалось, що над ним так трунять, так? Це ж прекрасно бути інакшим, таким веселим своїм баловнем і рупором оспівувати. Ну, це теж комплекс рабський певний. Тому я думаю, оспівувати так Росію, як флюгер, це, чесно кажучи, давай так, вони ж, наприклад, я думаю, що, давай візьмемо російську літературу, наприклад, менше би людей побивалося би, якби, наприклад, забрали, до кого із них там порівняти. Ну, наприклад, би Буніна забрали, а не Пушкіна. Менше, повір. Угу. Все, ну про що? Тільки хоч той другий оці окаянні дні вже їм лишив. А тут, там, де не можна, правда, то, що не можна говорити. І, А скажи, відповідно, а як ти думаєш, чому так багато патріотичних людей, в принципі, яких я не можу звинуватити там в антиукраїнській позиції, так вчепилися за цього Булгакова? Ну, це ж ніхто ж не забороняє його ну, читати. це та Ніхто сама, не сама забороняє. історія. Та сама історія, мені здається, що це якась пострадянська травма. Ну, тобто він був відкритий. Тоді це в радянському часі це було дійсно прорив, ми читали Булгакова. І так і Тобто це залишилися молодість люди. людей просто, їхня Мені молодість, вони здається, його так, сприймали що це як... тоді ми були дисидентами, відчуття дисидентства в той час. Але даруйте, ну треба відкрити, мабуть, розстріляне відродження, дуже сильно повивчати кожного творчу, щоб розуміти, наскільки вбито тут потенціалу і висоти. І 20-те сторіччя поза або світову літературу. Ну, то мені здається, це в цьому питання, що не може, ну, треба. Ясно, що Булгакова не можна вимести з Києва, але це не означає, що має залишатися його музей. Тим більше це будинок Листовничого, це будинок там уже Кошиць, який Щедрик, так. Має бути якась так само стояти, що тут проживав такий письменник, такий-то, такий-то. Ну, ми цивілізоване суспільство. Але культу цього не треба робити. Не треба. Хочеш, читай, ніхто тобі не забороняє. Тільки не пхайте мені його в освітню школу. Моя дитина сама вибере, прочитати йому цього автора чи ні. В українському перекладі, будь ласка. Тому що і без цензури, так як він писав, переклад прямий, особливо Білої гвардії. Що робити і як робити з українцем? Те, що він українофоб, і це вже дає те, що, ну, вибачте, Вагнера євреї не слухають, мені здається, і до сих пір. Так. Є речі, які неприйнятні. Коли ти ненавидиш націю і бажаєш її повного зникнення, ну, не може бути ніякого тут. Ну, я думаю, що просто я більш вичерпної бесіди давно не мав. Я дуже вдячний тобі за те, що знайшла час. Я знаю, що ти поспішаєш. І Так. і це правильно, бо така людина, вона... Ну, Я коротше, переключаюсь на інше. ти просто потрібна багатьом. Я передаю привіт твоєму чоловікові, дуже хорошій людині. Я дякую за те, що знайшла час і долучилася. Я вдячний дуже глядачам телеканалу АТR, які підтримують нас. І бачите, разом з нами такі люди, як Ірма Вітовська-Ванце. Дякую. До нових зустрічей. Дивіться АТR.